То є українська нація. Але я хочу сказати, що вони не тільки намагаються нівелювати закон про мову. Парламент прийняв зміни до так звані податкові, якими піднімаються податки для всіх, для фермерів, для селян, для будівельників, для кожних категорій громадян. Все це підвищення податків приведе до одного, до підвищення цін. Піднімають ціни податки для селян, піднімуться ціни на продукцію сільського господарства. Піднімаються чи вводяться нові податки на будівництво чи продаж житла, підніметься ціна на житло. Піднімаються податки на іншу продукцію. За все це заплатимо кожен з нас із власної кишені. Що ми то бачимо натомість? Сьогодні Верховна Рада на спеціальному засіданні, де зібралися, для чого? Одне із питань – на 3 роки звільняють від сплати податків казино і зменшують до 10% плату за гральний бізнес. У мене просте питання – чому бабуся в селі, яка горбатиться на оцій 40-градусній жарі, щоб зібрати ту картоплину, повинна заплатити 20% податків із своєї копійчаного доходу на картоплю, яку продасть? А той, хто відкриває казино, 3 роки не повинен платити податки і 10% через 3 роки буде платити. У мене питання, чому людина, яка хоче інвестувати свої гроші, які заробила, у неї забирають субсидію, тому що в неї 50 тисяч гривень десь у загашнику на чорний день лежить. А олігарху Вєрєвському, група якого голосує в парламенті то, що йому каже влада, знижують податки на сировину. І Україна замість того, щоб відновлювати виробництво, перетворюється в сировинну колонію. Тому що переробити молоко 20% податку заплатить, а коли Вєрєвський за кордон вивозить зерно, він платить 14%. Як ми можемо відновити економіку? Як ми можемо створити робочі місця, коли в нас зниження податків для олігархів, як Вєрєвський, для грального бізнесу, для бандитів усяких, а для людей, які працюють, для людини, яка горбатиться в полі чи на виробництві, вони повинні платити космічні податки. Тому ми категорично виступаємо проти цієї політики, і хай не брешуть нам, що вони піднімають ці податки, щоб залатати дірки в бюджеті. Хочуть залатати дірки в бюджеті, хай податки із хабарів платять, які вони кожен місяць у конвертах отримують, із контрабанди, із скруток на податкові і так далі, і так далі. Цей парламент грьобаний, кожен місяць по 10 мільйонів доларів налічкою депутати від партії влади получають взятки. Чому ніхто цього не розслідує? Чому вони податки із своїх хабарів не платять? Чому за їхню корупцію повинні розраховуватися роботяги, яким піднімають податки? Тому ви кажете, що в нас свобода слова? Да, в нас свобода слова. Це найбільша цінність, яку ми здобули за 30 років незалежності. І тому, користуючись свободою слова, я скажу, що цей парламент має йти негайно на перевибори. Це самий корупційний, це самий некомпетентний, це самий недостойний парламент, який був за всі 30 років незалежності. Серйозна заява, емоційна. А куди, коли граблять народ? Нікуди. Нікуди. Граблять. І нікуди не треба йти. Треба так говорити, а ще краще діяти. Прийде осінь, будемо діяти. Прийде осінь, будемо діяти. Прийде осінь. Куди дімно?